Усім привіт! Хочу вам показати супер стильну, а також теплу практичну курточку для дитини від бренду Сіендей. Ви лише погляньте, яка вона крута, дуже класне поєднання кольорів, стильний принт, і зверху у нас вогостійкий та вітронепродувний матеріал. Курточка оздоблена світло відбиваючими елементами по всій курточці, і вона підходить для холодної осені та зими. Ця до буквально трішечки подовжена. Маємо зверху дві кишеньки на кнопочки, одну кишеньку на замочок, на ручці. Сюди, наприклад, чудово підійде байпас для катання на лижах і ще одну кишеньку на рівні грудей. Ось ця курточка у нас виглядає ззаду. Супер крута, супер стильна і практична. Рукавчики на манжетиках-гумках, і куртка розчіпається на планочку липучок і замочок захистом шиї від прищіпання. Маємо ось таку захисну силіконову спідничку всередині для максимального захисту від потрапляння снігу та вітру і поєднання флісової та поліестерової підкладочки. Тут іще одна кишенька-сіточка, тому місце для зберігання фотостей, крута яскрава підкладка і додатково ще маємо синтезоновий наповнювач. Ось такий комірчик і капюшончик, оздоблений гумками, світлобиваючою деталькою. Ось так він виглядає і капюшон не прищіпається. Це чудовий варіант для зимових прогулянок та навіть занять активним зимовим спортом. Можна придбати на нашому сайті ilovemami.com.ua і перед покупкою, друзі, не забудьте заглянути у таблицю реальних замірів, щоб вдало обрати розмір. А ми бажаємо вдалого шопінгу на ilovemami.